мала назву Сталін дорівнює Гітлер, дорівнює Янукович. Чому така назва? Все дуже просто. Сьогоднішній режим Януковича намагається створити в нас тоталітарну державу, адже бачимо, що всі якісь такі протестні настрої все намагаються задавити Шевкуна. І плюс політичні репресії не лише проти Тризова, там проти різних опозиційних партій, допустимо, та сама Юлія Тимошенко, Луценко сидять в в'язниці, репресії проти інтелігенції і таке інше. Тобто, якщо буде так рухатися, то будемо мати те саме, що було при Сталіні чи при Гітлері. В принципі, не буде. Дякую.